Вітаємо вас в інформаційному центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Тема нашої прес-конференції – як на Дніпропетровщині дотримуються правил червоної зони, результати рейдів. І сьогодні нашими гостями є Павло Карманов, речник патрульної поліції в Дніпрі, та Маргарита Малишева, головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби в області. Маргарита, власне, з вас почнемо. Вам слово. Які результати спільних ваших рейдів з Національною поліцією? Від 18 жовтня Дніпропетровська область знаходиться в червоній зоні. Так, Дніпропетровська область віднесена, вірніше, до червоного рівня епідемічної безпеки, і ми маємо посилений контроль за закладами, які надають послуги населенню. І тому було вирішено питання щодо організації спільних рейдів з органами Національної поліції. І протягом тижня вже проведено, в тому числі і спільно з органами Національної поліції, Держпродспоживслужбою, проведено майже 1500 перевірок суб'єктів господарювання щодо дотримання протиепідемічних заходів. І 10-та частина цих суб'єктів господарювання порушувала протиепідемічні заходи, за що складено заходи адміністративного впливу. І найбільше таких закладів серед порушників – це заклади громадського харчування і заклади, які здійснюють торгівлю продовольчими і непродовольчими товарами. На які хитрощі йдуть так от ці заклади? Можливо, от ми знаємо, що можуть приховувати, там залишають так от ці стрічки червоні, так, наприклад, залишають лише там продовольчі та товари першої необхідності, а насправді продають і всі інші, які в них є в магазині. Чи траплялося вам таке от на рейдах? Чи є інформація про таке? Звісно, бувають різні ситуації. Ми спостерігали таку ситуацію, коли ми були в спільному рейді з Національною поліцією в торгівельно-розважальному центрі, коли керівники, суб'єкти господарювання цих торгівельних точок так бачили, що наближаються контролюючі органи і, звісно, зачиняли свої заклади, не допускали туди відвідувачів. Щойно ми відходили, вони знову продовжували торгівлю. Але ми цю ситуацію спостерігали, знову ж поверталися і вже потім виявляли, що дійсно ці заклади зачинялись через те, що у тих людей, які працювали в цьому закладі, у продавців, не було відповідних документів, які наразі зараз передбачені от постановою Кабінету міністрів України, зокрема в червоній зоні передбачена робота закладів торгівлі непродовольчими товарами за умови, якщо у працівників і у відвідувачів цих закладів є відповідні документи, які підтверджують так проведення щеплень, ПЛР-тесту та інше. Угу. Скажіть, будь ласка, чи була така ідея, чи, можливо, це вже впроваджуєте таємних посланців, от таємних працівників служби, які просто як от перевіряють, ну, не показуючи, що це з Держпродспоживслужби, чи були такі перевірки, чи будуть? Спеціалісти Держпродспоживслужби не мають якогось такого спецодягу, як, наприклад, поліція, так, і нас помітити, ми виглядаємо як звичайні громадяни, нас помітити, що це, власне, контролюючий орган, складно. Тому часто так і буває, що коли ми заходимо до закладу, ми спочатку бачимо ситуацію, що є порушення, потім вже ми продовжуємо проводити моніторинг, перевірку щодо виконання інших протиепідемічних заходів. Заходячи в заклад, ви як перевіряєте документи, так, вакцинація або ж ПЛР-тест, так і ви дивитеся, чи є дистанція, чи там люди в масках, ну, якщо вони не їдять, так, відразу всі правила перевіряють? Постановами головного державного санітарного лікаря встановлені певні протиепідемічні заходи для кожного типу суб'єктів господарювання. Тобто для закладів громадського харчування це свої протиепідемічні заходи, для закладів торгівлі це, наприклад, свої, для дошкільних закладів чи закладів освіти це інші. Тобто у кожного своя постанова, яка встановлює протиепідемічні заходи на період дії карантину. Тому, включаючи питання і наявності ковід-сертифікату, і ПЛР-тесту, ми також перевіряємо протиепідемічні заходи. Якщо це, наприклад, заклад громадського харчування, якщо вже ми з'ясували, що цей заклад громадського харчування має право функціонувати під час дії червоного рівня епіднебезпеки, то ми перевіряємо такі протиепідемічні заходи, як дотримання соціальної дистанції, розміщення відвідувачів уже не безпосередньо в самому закладі, тобто це має бути не більше ніж 4 особи за одним столиком і
має дотримуватись дистанція соціальна 1,5 метра між столиками і під час видачі їжі. І також це обов'язково, щоб і відвідувачі, і працівники закладу користувалися засобами індивідуального захисту. Звісно, основний такий ще є момент, який чомусь суб'єкти господарювання про нього забувають, це проведення температурного скринінгу і працівникам, і знову ж таки відвідувачам закладу. Як... Це що стосується закладів громадського власне харчування, для прикладу, я навела. Як реагують власники, працівники? Чи були випадки, коли просто перед вами зачиняли двері? Або ж взагалі були якісь спроби фізичного випихання в прямому сенсі працівників? Так, дійсно буває різне. Буває так, що з розумінням ставляться, а буває так, що от коли ми були в рейді нещодавно на днях, то звісно, якби з нами не було представників поліції, то невідомо, чим би це закінчилося. І дякуючи знову ж таки представникам поліції, конфлікт було врегульовано, але люди обурені, вони не розуміють, що зараз у нас ми знаходимося і в червоній зоні, і зараз рівень захворюваності такий, що вже жарти закінчились, розумієте, і що необхідно суворо дотримуватись і протиепідемічних заходів, і берегти себе і своїх близьких, і уникати і відвідування громадських місць за можливості, і таке інше. Тобто, наскільки це можливо, дотримуватись всіх протиепідемічних заходів, аби знизити, не допустити того піку захворюваності. До речі, у нас сьогодні по Україні встановлено новий антирекорд щодо захворюваності, щодо підтверджених випадків захворюваності на коронавірус. Це 23 785 нових випадків. І це той антирекорд, який встановлено за весь час пандемії. А ми вже майже 2 роки живемо в умовах пандемії. І от цей рівень захворюваності, він зростає. І по Дніпропетровській області в тому числі. У нас перевантажено ліжка з киснем. У нас реєструється щоденно от все більше і більше захворюваності. А ще в поєднанні з осіннім періодом, те, що у нас в осінній період, як правило, загострюється захворюваність на ГРВІ, на грип, то все це в поєднанні і погодні умови може становити такий нехороший сплеск. В яких випадках виписується попередження, а в яких випадках виписується адмінпротокол? Або ж попередження – це є адмінпротокол? Ні, попередження – це припис, де спеціаліст рекомендує усунути ті чи інші недоліки чи порушення, але це такі порушення, які, можливо, суб'єкт господарювання усуває під час, власне, здійснення перевірки. Тобто, можливо, він не своєчасно не поповнив запас, скажімо так, засобів індивідуального захисту. У нього розрахунок на день на всіх працівників, тобто немає того запасу масок, наприклад. Можливо, він своєчасно не встановив розмежування для дотримання соціальної дистанції. Тобто це такі порушення, які він може усунути протягом перевірки. Є такі порушники, які відмовляються усувати негайно ці порушення протиепідемічних заходів, або ж не мають можливості їх усунути. Тоді, звичайно, спеціаліст складає протокол про адміністративне правопорушення і вже і також направляє припис, тобто де розроблено власне заходи, що він повинен зробити і в які терміни. Як саме ваші працівники перевіряли так оці паспорти вакцинації, сертифікати, там, якщо є QR-код або ж це в дії, за допомогою яких приладів і як взагалі, от чи він справжній чи ні, як перевіряли? Легальність документів, скажімо так, ми брали участь з органами національної поліції, тому ми всі разом перевіряли, так? Це міг бути електронний варіант документу або роздрукований, наприклад, якщо це ковід-сертифікат, так, роздрукований з QR-тестом, який підтверджений, власне, додатком Дія. Тобто таким чином. Якщо це були тести, наприклад, ПЛР-тести, то, звісно, це була або копія з печаткою, з підписом відповідної лабораторії, або це в електронному вигляді також клієнт надавав, ну, вірніше, відвідувач так надавав. Але що стосується
відвідувачі, власне, ці всі питання мають право перевіряти саме ті суб'єкти господарювання, які допускають цих відвідувачів до того чи іншого закладу, до закладу громадського харчування чи до закладу торгівлі. Ми, в свою чергу, проводимо роз'яснювальну роботу з суб'єктами господарювання про те, що вони не мають права допускати відвідувачів до обслуговування, так, вони мають право обслуговувати цих відвідувачів, якщо у них відсутні ці документи. Що тут таке питання важливе, якщо можна коротко, чи повинні так от працівники заклади громадського харчування і магазини, якщо у клієнта немає маски, чи повинні вони надавати цю маску безкоштовно? Наразі ми як контролюючі органи, ми маємо право тільки перевіряти, так, чи допустив суб'єкт господарювання цього клієнта, чи він сам знаходиться, обслуговує як цих клієнтів в масці чи ні. Звісно, це все відповідальність вже до суб'єкта господарювання. На вибір, так, бо можуть продавати, можуть давати безкоштовно маски. У нас не прописано нашими документами, це не в наших повноваженнях. Я зрозумію. Ми тільки контролюємо вже, чи як вони в наявності є, чи їх немає, розумієте? Дякую. Що ж, дамо слово. Павло, розкажіть, ми знаємо, що патрульна поліція взяла на себе обов'язок так от перевіряти власне перевезення в місті, в області. Які результати? Чи проводяться рейди? Я би не назвав ці заходи рейдами, це звичайний режим патрулювання, такі перевірки відбуваються кожного дня, щодня, і якщо казати просто про цифру, то з 18 жовтня ми маємо 191 адміністративний матеріал за статтею 44 прим. 3, і власне ці порушення виявляються на маршрутних транспортних засобах, це перебування в масках як водієм, так і пасажирами, і це притягання до відповідальності за частиною другою 170 гривень. Такі штрафні санкції передбачає неносіння маски в транспортному засобі. Якщо говорити не за цифри, а взагалі, яка в місті ситуація, що ви спостерігаєте? Чи дбають водії про те, щоб в автобусах та маршрутках були тільки сидячі пасажири, всі були в масках, ну, як зараз вимагають правила червоної зони? Так, ми маємо вже більш відповідальне відношення водіїв до цієї ситуації, бо в червоній зоні знаходиться наша область, і тому ми бачимо, що відповідальність перевізників значно вищого рівня на сьогоднішній момент. Ми мали, наприклад, вчора патрулювання залізничного вокзалу, так, там разом з працівниками лінійного відділу поліції слідкували за дотриманням правил порядку карантинних обмежень і під час перевірок проїзних документів та сертифікатів чи ПЛР-тестів, під час посадки на два поїзди Київ-Запоріжжя та Дніпро-Трускавець були поодинокі такі невеликі випадки непорозуміння декого з співробітниками потягу. Були сумніви в одному сертифікаті, так, ми також перевірили його за допомогою спеціальної програми, яка встановлена на планшетах у патрульних. Вони мають можливість перевірити QR-коди. В конкретному тому випадку порадили жінці зробити швидкий тест, який є можливість зробити безпосередньо на вокзалі. І, в принципі, це не має такої великої проблеми, якщо на місці ще немає сертифікату чи документу, який би підтверджував отримання курсу вакцинації, міжнародного чи внутрішнього сертифіката або іноземного, то, в принципі, можна це питання вирішити безпосередньо під час відправлення на автовокзалі або на вокзалі. Якщо говорити про «Укрзалізницю», чи перевіряла патрульна поліція та перевіряє і, власне, працівників патрульної поліції, так от водія, провідниці, чи вони автоматично вже всі повинні бути вакциновані? Ну, звичайно, це вже мова йде про відповідальність перевізників, тому тут є такі документи, час ще виходу на рейс чи на роботу у цих співробітників. Сьогодні перевірялися також заходи з журналістами, були перевірки на автовокзалі перевізників міжобласних сполучень.
Також був виявлений один пасажир, який не мав сертифікату, його зупинили і зібрали матеріали для складання протоколу за статтею 44 прим. 3 частиною 1. Там достатньо серйозне покарання на перевізника від 34 до 170 тисяч штрафні санкції. Тому ще раз нагадаємо і перевізникам в тому числі, щоб вони більш відповідально ставились до цих перевірок і не брали на себе цей ризик, бо достатньо серйозне покарання, і тим паче ще більше покарання буде, якщо ми отримуємо врешті-решт збільшення рівня захворюваності, яке наразі ми маємо на сьогоднішній день. Якщо ми, наприклад, говоримо про дистанцію так між Дніпром та Харковом, зараз побільшує по факту тіньових перевізників. Ми всі знаємо, що є спеціальний так от сайт, там де можна зареєструватися. Які вимоги до цих перевезень? Адже часто там водії просто кажуть, якщо щось, ви всі мої родичі. Чи якщо у водія там є вакцинація або ПЛР-тест, та всі його пасажири сидять, то до них питань немає. Як це регулюється? Це інше питання. Це стосується нелегальних перевезень. І вони, в принципі, тут окремим питанням від конкретно цих карантинних обмежень розглядаються. Є відділ безпеки дорожнього руху, який займається цим питанням, в тому числі нелегальних перевезень. Але найголовніше і те, що маємо можливість контролювати, це легальних, звичайно, перевізників, які несуть відповідальність перед державою за свою роботу. Звичайно, що на свій страх і ризик будь-хто може сісти в будь-який транспортний засіб до будь-кого і зробити таке перевезення, але під час перевірки так само можна виявити там порушення карантинних норм, так, знаходження без маски, наприклад. Тут же не стосується мови, чи обов'язково це буде там перевезення міжобласне офіційного перевізника. В будь-якому разі потрібно, щоб якщо декілька осіб знаходиться в транспортному засобі, тим паче мікроавтобусі, наприклад, то, звичайно, треба дотримуватись карантинних обмежень в тому числі. І тут ще хочеться торкнутися такої важливої проблеми, як, на жаль, з 18-го числа фактично до поліції патрульної, та й до національної поліції, та й до працівників Держпродспоживслужби у населення виникають такі настрої злість, неповага. Якщо можна, Павло, зверніться до наших містян і нагадайте, що просто поліція та служби виконують свою роботу і вони мають на це повноваження. Будь ласка. На щастя, не всі ставляться так, як ви кажете, до роботи поліції, але я хочу подякувати всім тим, хто з розумінням ставиться до нашої праці, хоча такі настрої, в принципі, також зрозумілі. Це деяке обмеження. Ми живемо в достатньо незвичних для нас умовах, і ми всі адаптуємося ось в цю ситуацію, яка, власне, є. Хочу нагадати, що патрульна поліція – це центральний орган виконавчої влади, і, власне, ми спрямовуємось, координуємось, поліція роботою кабінету міністрів України, через міністра внутрішніх справ у своїй діяльності керуємось Конституцією України, міжнародними договорами, згодами на обов'язковість, яких надано Верховною Радою, іншими законами, актами президента України, постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, також актами Кабінету міністрів, якими є постанови та розпорядження. Тому це, власне, не є такою якоюсь особистою власною думкою співробітників поліції чи патрульної поліції. Все згідно чинного законодавства і все для збереження життя та здоров'я наших громадян. Тому дякуємо всім, хто ставиться з порозумінням до нашої роботи. Дякуємо, Павло. Дякуємо, Маргарита, що сьогодні до нас завітали в гості. Я нагадую, в наших гостях був Павло Карманов, речник патрульної поліції у Дніпрі, та Маргарита Малишева, головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби в області. Говорили про результати рейдів та перевірок обмежень червоної зони на Дніпропетровщині. З вами була Анна Грабунчук. Дякуємо, що були з нами.